Вони зухвало літають, тому що розуміють можливості українського ППО. До останнього часу розуміли, що небо фактично не прикрите, а присутність українських винищувачів в небі, вона так само обмежена. Тобто перевага повітря, а це, ну, дає, скажімо так, відчуття безкарності, але до певного часу. З приводу літакопаду, сушек, ну, за різними оцінками, на початок широкомасштабного вторгнення російських окупантів у складі ВКС Російської Федерації було до 140 бортів Су. Ну, якщо брати статистику, знищена приблизно, якщо я не помиляюсь, близько 40 одиниць, плюс наразі ще 10, але все одно ще достатньо. Тобто від 80, ну, до 100 одиниць. І тут в першу чергу будуть грати ключові тенденції, можливості українського ППО протидіяти от таким от безкарним діям російської авіації. Відповідно, питання до наших західних партнерів щодо подальшого поглибленого характеру передачі нам систем ППО. Причому всіх – малого, середнього і великого радіусу дії. Одними блукаючими патріотами ми ситуацію не виправимо. Ще раз підкреслюю, можливість тактичних проривів окупантів, зокрема на Авдіївському напрямку, стала можлива завдяки от саме масовому використанню штурмової авіації, відповідно, КАБів. Якщо би було прикриття небо, я вже не говорю про присутність українських винищувачів, хоча б системами армійської ППО, то відповідна можливість тактичних успіхів окупантів була б зведена до мінімуму.